знищено все, тут було військове училище, тут було багато чого не такого, як воно сьогодні є. Наприклад, вже навіть коли ми переїхали сюди і вже починали і цей квартал, бо спершу було там кілька приміщень на першому кварталі, то оцей квартал, де ми сьогодні є, студенти називали Чечня. І це справді було схоже на Чечню. Це було все знищено, все розбомблено, все брудне, вибите, вирване, викрадене. Ну, я, між іншим, тоді переїхав на цей квартал, хоча ну, мій кабінет був там, де колись адмірал сидів, де всі президенти після мене сидять. От, і навіть в той час, коли я переїхав, там мої заступники були. А я переїхав сюди, тому що тут була Чечня. І тут треба було кожен день бути для того, щоб якимось чином починати піднімати, враховуючи, що держава не дала ні копійки на відновлення цього кварталу. Ну, вдалося залучити Британську раду, Гьоте-інститут, і отой чеченський будинок найбільш страшний, він, ну, бачите, зараз піднявся. І я вам по секрету можу сказати, що через 5 років вони будуть нашими знову. Тому що ну, я змушений був піти на те, щоб віддати в оренду до, ну, фактично до 2020 року. Але тоді договор закінчується. І очевидно, що ми матимемо прекрасні приміщення на місці зруйнованих, знищених тоді будинків. Я вам більше скажу, що коли рухнув Радянський Союз, і вже зразу, через 3 тижні після розпаду Союзу, було підписано розпорядження Кравчуком про відродження Києво-Могилянської академії. Розпорядження, яке не мало взагалі-то ніякої юридичної сили, яке було Кравчуку, він не приховував потім пізніше. Потрібно було, зрештою, для того, щоб в боротьбі за президентство мати певні голоси інтелігенції. І він відверто казав, ну, бо він каже, та я сам не вірив, що це може бути. Але коли я його залучив до цього діла, він підписав це розпорядження. Так от, тоді почали приїздити дуже багато політологів, особливо американських совітологів. Тому що для світу це було абсолютно незрозуміло, як могла розвалитися така імперія, така потужна, з ядерною зброєю в кількох державах. Ну, просто це все одно, що їм би сказали, що розвалиться Америка. Ну, Америка неможливо її розвалити, вона не розвалиться, бо вона має скрепи не адміністративні, а внутрішні. І я приходили до мене, питали, як це так, я пояснював, і так, і сяк пояснював. Ну, це не діє. І раптом я зрозумів, як треба пояснювати. Я брав їх сюди, на цей квартал, і вів у той будинок, де зараз Британська Рада, а це був жахливий будинок. Це, розумієте, є ці кадри. Між іншим, мені порадили сказати вам, що десь під кінець місяця треба стежити за оголошеннями в нашому кіноклубі. У нас є студентський кіноклуб, будуть показувати 4 фільми з історії Києво-Могилянської академії, вже сучасні. І от там в одному фільмі якраз є ці кадри, що залишилось після військового училища. Обдерте, брудне, ну, воно з грибком, ну, жахливі ці взагалі кадри. Я, до речі, вам раджу подивитися ці фільми, це дуже цікаво. Стежте за оголошеннями кіноклубу, це десь наприкінці місяця вони починають працювати і будуть ті фільми. Так от я вів їх туди і казав, от розумієте, тут було військово-морське політичне училище. В Радянському Союзі політичному надавалася завжди певна перевага
і тому що це вважалося, що ну, стовп ідеології цілої держави. І тут готували замполітів для всього радянського флоту. Більш такого училища в Радянському Союзі не було. Між іншим, воно непогано було укомплектовано, якщо говорити про армійський, воєнний компонент. До речі, в третьому корпусі, в підвалі, по секрету вам скажу, там ще досі підводний човен стоїть маленький. Його просто його витягти звідти неможливо, ну це треба розібрати півбудинка. От, і він досі там стоїть, я не знаю, я вже давно не був у нього, там, що там, як його використати, колись думали, може карцер там зробити, що-небудь таке. Але оскільки він один, ну то ж дівчат і хлопців не будеш в один човен садити, бо ми знаємо, що буде тоді. Тому так ця ідея не реалізувалася. А що буде, хочете скажу, поки перейду далі, бо згадав, що не можна садити дівчат і хлопців, це є в нас дуже, дуже гарний вчений, гарний професор, когось він буде викладати, Володимир Євгенович Панченко, який приїхав сюди працювати з Кіровограда, де, ну, де студенти дещо інші, і порядок там, звичайно, краще є, як де студент він пропустить дівчину, якщо поруч ректор стоїть, а не сам. Ну, одне слово, що він каже, слухай, ну студенти у вас тут, ну це, каже, дивовижно. Йду по коридору і дивлюся в день, і дивлюся, стоять двоє, мої студенти. Ну, і він її просто притис до стіни і цілує з усіх сил. Ну, я, каже, делікатно так проходжу мимо, він краєм ока побачив мене, відривається від неї, повертається і каже, добрий день. О, ну я кажу, добрий день. І повертається і далі продовжує свою роботу. Тому ми вирішили не робити карцер у цьому, хай та, той підводний човен живе. Так от, я кажу, уявляєте, це замполіти, це ну, приблизно, що капелани у вашому війську. Ну, ясно, в Америці, ну, взагалі в Європі. І в нас вже зараз теж вводять. Вводять капеланів для людей, які віруючі, вони можуть виконувати необхідні ну, службу проводити і так далі. Ви розумієте, наскільки це важливо? Вони кажуть, так, так, ми, значить, політпрацівники, це, ага, це як капелани. Ну, бо ті теж певну ідеологічну функцію виконують. Тепер я їх завожу всередину і показую. Кажу, от дивіться, отут вони виховувалися. Ну, для американця це щось жахливе. Як? Що тут жили люди? Кажу, а, тут були казарми, тут були навчальні класи, тут були... Такого не може бути. Кажу, ну як не може бути? Ось давайте зайдемо, подивіться, що там залишалися якісь схеми, там все це. Тоді я їм кажу після цього, а тепер ви розумієте, чому розвалився Радянський Союз? Якби у вас капеланів готували в таких умовах, нелюдських умовах, в таких умовах не можна нормальну людину готувати, там можна звіра готувати. От там і тоді вони кажуть, нарешті ми зрозуміли, тому що в умовах, в яких людина не почуває себе людиною, її не можна зробити людиною. Отже, через 5 років, що ви... І, от, наприклад, коли створився рух, до якого я мав дуже безпосереднє відношення, і там були такі хлопці, вони сьогодні є такі, які ну, правильні цілі ставили. Нам треба Україна, нам треба, ну це все зрозуміло. Але вони ніколи не усміхалися. Вони були отаку от. Я питав, слухайте, ви усміхаєтесь коли-небудь, чи ви тільки серйозно живете? Треба серйозно. Толку нічого з того не виходило, на жаль. Ну, не на жаль, а так складається. І от я вам зараз розкажу один епізод, який нагадує, особливо в фіналі,
певний, о, оце адмірал Коровін, а то я стою, бачите, такий, о, правда, борода не сива, що в мене. Це, між іншим, 23 лютого 92-го року, коли вже було фактично прийнято рішення, що ми сюди заходимо, і міністр оборони України накричав на Коровіна, а він не хотів приймати присягу на вірність Україні. Чому ти не приймаєш, і училище не приймав? Вони досі ще тоді лишалися, ну, як військовими ніби Російської Федерації. Я кажу, от ми разом з ним приймемо. Ну, я хоча мені не треба було приймати, ну, але я капітан запасу, так що ми оце в цей день приймали присягу. Ну, от Коровін, він адмірал, він начальник цього училища, він сидів там в першому корпусі, де сьогодні Малишевич сидить, і потім колись я сидів, перед цим Квіт сидів. Він сидів там, і коли мені вдалося домогтися цього папірця від Кравчука, який звучав лише так: розпорядження голови Верховної Ради України, а текст такий: відродити Києво-Могилянську академію на її історичній території. Все. Ну, ви розумієте, що мені тоді здавалося, ух ти, це ж документ. Тепер то я розумію, що це ніякий не документ, тому що він ніким не завізований, немає формулювань, що там, як, що за чим робити. Ну, але я був щасливий. Я приходив до них, до нього з цим папірцем. І кажу: Олексій Михайлович, ну от буде Києво-Могилянська академія, ви повинні нам дати якусь кількість кімнат. Він прочитав, каже: це все? Я кажу: так. Що, знаєш, куди засунь цю бумажку? Я кажу: куди? Ну, він сказав, куди. Я сказав: ну, це ж ви що? Це ж розпорядження голови Верховної Ради. Каже: та я таких розпоряджень в житті бачив, нічого цього не буде. Тут військове училище, взагалі у нас начальство в Москві, нам це не начальство. Ну, скільки я не ходив, але робити було нічого, бо я звільнився з роботи і почав, ну, ніби робити академію. От скільки не хожу, ну, безнадійно. Але я кожен день приходив. Кожен день приходив в його приймальню. І кажу: я до адмірала, ну, цей Днівальний, чи як там його помічник бідний, ну, коли пускав, коли не пускав, ну, приходжу, він каже: я сказав, що нічого не буде. Один раз приходжу, він виходить з свого кабінету. О, ти знов тут. Кажу: да. Каже: пішли краще пообідаємо разом. Ну, думаю, на халяву, знаєте, зарплати не одержую, піти пообідати, чому не пообідати. Це в цій їдальні, яка тепер трапезна, там був спеціальна кімната, там вона і зараз є, тільки це така кают-компанія. Це по-морському все, ніби кают-компанія на кораблі, такий стіл по діагоналі стоїть довгий. Ну, ми заходимо, там вищі офіцери, капітани першого рангу, там, може, пару було другого рангу. І всі встали, адмірал сів на чолі стола, мені показав: поруч сідайте, сів. Принесли їсти нам смачного, поїли, все. Тоді мені сподобалось там, знаєте, я б краще був адміралом, ніж ректором після того. Тому що там так, поки адмірал не взяв ложку, ніякий капітан першого рангу навіть не подивився в бік ложки. Тільки взяв, всі взяли і чавкають. Адмірал поклав ложку, всі поклали. Він встав, всі встали. З'їв ти, не з'їв це. Ну, а уявляєте, у нас навчання раді. Ти говориш одне, а в кожного своя думка є. Ну, я, звичайно, жартую, але так було. Він поїв, встав, я не доїв, мені зло теж було, хоча швидко їм. Ну, але я вже встаю. Він каже: тепер йди, тому що я граю в шахи другу частину перерви. А йому кажу: ну, давайте в шахи зіграємо на одну кімнату. А ти що, в шахи вмієш грати? Я кажу: ну, вмію. Так ти ж філолог. А він ще й кандидат технічних наук, окрім адміральства. Ну, не знаю, яка там, ну, але щось є. Я кажу: ну, так філолог, то філолог, от, але знаю, як ходять фігури там і все.
Ну, я кажу, ну і що, це ми будемо грати? Я кажу, ну зіграємо, якщо я виграю, десь там мені одну кімнату. Ну так, да, він каже, а якщо я виграю? Ну якщо виграєте ви, я кажу, то тоді я більш ніколи не прийду до вас, моротять голову в кімнату. О, каже, це підходить, пішли. Ну ми йдемо вже там на другий поверх, де там шахові столики стояли. А мені один капітан каже, що ви робите, Вячеслав Степанович? Він кандидат в майстри спорту діючий, який грає сьогодні на першість округа, там і все, він постійно грає в шахи. Ну добре, кажу, ну що ж, будемо грати. Ну, сідаємо. Я виграю першу партію. Це шок, звичайно, бо всі болільники стоять, ну, офіцери не знають, як реагувати. Бліді стоять, о. Він роз'ярений, червоний, о. Каже, другу партію. Кажу, ми ж домовились, ну, говорили про одну партію. Ні-ні, грається завжди з трьох партій. Ну, добре, я вже зрозумів, що можна грати. Граємо другу партію, знову виграю. Він, ну, третє. Я кажу, ну, а який сенс третє? Ні, третє, ну, я розумію, що вже, мені тим більше це вже нічим не загрожує, виграю третю партію. Тоді встаю і кажу, що більше грати я не буду, тому що я чув слово морського офіцера, а для них, для моряків, коли скажеш морський офіцер, це ж не піхота якась. І слово морського офіцера – це святе справді. Я кажу, я чув слово морського офіцера про те, що я матиму одну кімнату. Він кличе свого заступника там якогось і каже, ну дай йому там ту кімнату. І ото звідти воно почалося все. От нам дали одну кімнатку, це там, де тепер деканат, де сидить декан факультету гуманітарних наук. Цю кімнатку нам дали, і далі вже ми почали гратися. Але балаган в іншому. Хоча тут теж є балаган. Ну просто адмірал не знав, що я свого часу теж грав в шахи. Правда, я вже давно не грав якийсь, ну і досить багато років вже серйозно не грав. А взагалі-то в юному віці я навіть срібну медаль на першості України дістав. Ну, і очевидно, що вмів грати. Просто життя так склалось, ну може й добре, що шахи прийшли вже як історія. І але балаган починається навіть трошки пізніше. Пройшло багато років. Ну, я не знаю, скільки це років, ну, це було десь в кінці 90-х. Я йшов від третього корпусу через перехід, оце через площу, кудись я туди йшов, може на метро йшов, ну, не пригадую, переходив. Це була зима, дуже гарна зима, так, знаєте, я найбільше люблю зараз зиму в Києві. Тому що, ну, коли сніг є, бруду не видно. Це мені зразу нагадує Київ, коли він ще був чистий. Бо зараз, звичайно, Київ жахливий в цьому сенсі. Це прекрасно виглядає в Нью-Йорку. Там мене бруд не дратує, але в Києві дратує. Ну і в Київ вкритий снігом, красивий, і морозець такий, не дуже великий, але так, щоб ти чув, що це зима. І раптом від зупинки 62-го автобусу відділяється чоловік і за траєкторією його ходу я розумію, що це він іде перепиняти мене. Ну, таке часто буває, і зараз буває. І, ну, треба сказати, що, на жаль, я не можу запам'ятати всіх людей, з якими мені колись доводилось говорити. Це десятки тисяч людей, ну, починаючи з рухівських часів, скажімо, це звідти, бо до того я там, хто там мене знав. Ну, я бачу, йде якийсь дядько у ватяних штанях, у полушубку, шапка така, вуха висять. От, і через плече в нього, знаєте, ота коробка для рибалок зимових, на які вони сідають там і ловлять. І плишня, щоб пробувати лід в руках, у валянках. І йде на мене, усміхається на всі зуби. І підходить, добрий день, я кажу, добрий день. Здравствуйте, Вячеслав Степанович. Ви, мабуть, мене не узнаєте. Я раніше як робив дурно? Я казав, та ні, я вас пізнаю. От, і потім, поки ми говорили, ну, 5 разів із 100 я згадував до кінця розмови, хто ця людина. В більшості я потім ішов і не знав, з ким я говорив.
Ну, але потім я вирішив, та ні, все треба припиняти. І я кажу, та не пізнаю, от вибачте, ну, людина представляється, тоді, якщо я щось згадаю, то тоді я знаю, хто це, бо буває, навіть представиться, все одно не згадаєш. Ну, він каже, ви мене, мабуть, не взнаєте. Я кажу, ні, ні. Так я ж Коровин. Кажу, Олексій Михайлович, так ви Коровин. Як же ви живете? Да хорошо живу, да хорошо живу. Я вам скажу, бо він був проти незалежності України. Це я не розповідав всі наші розмови з ним. Він каже, яка незалежність? Ніколи цього не буде. Я за незалежність. Я за незалежність, да. Пенсія адміральська хорошая, є. От поросенка завел, от. Рыбку ловлю, я за незалежность. Я говорю, ну, слава Богу. Как, Вячеслав Степанович, но более всего я вам благодарен. Господи, ну вы за что выгнав с работы, сформував училище, все. Вы меня увековечили. Думаю, Господи, невже це щось десь я написав, чи що? Ну, не розумію. Я кажу, а як? Ну, от посмотрите. Ну, і показує на фасад третього корпусу, ну і там на фронтоні, знаєте, є наш герб. Цей відомий, от там, бачите, той герб є. А там переплетені літери. Це робив видатний художник Чебаник, Василь Чебаник, він робив цей герб. Багато людей думають, що це герб Києво-Могилянської академії давній, ні. Це сучасний герб. Не було герба Києво-Могилянської академії тої старої. От, але він зроблений так, що багато людей думає, що це старовинний герб, тому що він барковий такий. А всередині є переплетення літер, ну, мабуть, вам ті значки видадуть ще уже. Да, ось, бачите, тут є КМА, а там є ще й У. Видно посередині, це тому, що ми були просто університет Києво-Могилянської академії. Ви посмотрите, там букви є. К.А.М. Коровин Олексій Михайлович. Я всім розказую, що мої ініціали на Києво-Могилянській академії. І такі смішні випадки, вони дуже, дуже характерні для насиченого життя, коли не можна бути дуже серйозним. Але в житті у кожного з вас ще буде не раз, крім серйозного і несерйозного, ну, якісь містичні речі, в які ви можете вірити, можете не вірити. Але загадка для багатьох, я думаю, для кожної людини залишається, чому це сталося, чому я не можу цього збагнути. І не треба це збагнути. Приймайте життя так, як воно є. Воно часом ставить такі, такі загадки, розгадки якісь небезпечні. Це є ще один персонаж, якого я дуже люблю згадувати. Це моя онучка. І я в неї колись питаю, ну вона з школи приходить і не любить математику. Я питаю, ну що ж ви там вчили? Ну вона там щось розказує, доходить до математики. Я кажу, ну а що ви вчили з математики? Діду, тобі краще того не знати, що ви вчили. Я думаю, що в людини в житті справді тільки приймайте, але знати не треба. І от одна з таких містичних для мене речей відбулася в 92-му році, десь в травні місяці. Ну, уявіть собі, що 16 листопада 91-го року, ну, я почав працювати в академії, якої не було, між іншим, її не існувало, навіть юридичної особи такої не було. І 1 вересня вже почали вчити студенти. Між іншим, один чоловік, дуже, дуже знаний в Швейцарії, це Богдан Гавралишин.
дуже досвідчений чоловік, він член нашої міжнародної ради. Він мені, коли ми відкривали академію, він сказав, що в Швейцарії для того, щоб підготувати відкриття університету в багатій країні, яка фінансує це все, дають 4 роки. Людина приходить і вона 4 роки займається, а ви зробили це за 9 місяців. Я кажу, а дитина за 9 місяців, це ще складніше, ніж університет. Ну так, пожартували, ну в кожному разі ми працювали дуже тяжко. Це справді, але це була радісна праця, і студентів не було, не тому жити було хороше. Ходиш, ніби університет, студентів немає, нема проблем. В травні ми оголосили набір студентів. Ну і розумієте, перед цим ну, велика робота проводилася. Така інформаційна, ну я колишній журналіст, у мене повно знайомих журналістів, крім того, ну, рухівський час сприяв тому, що я був пов'язаний з журналістами, мене так знали трохи, тому ми дуже багато, звичайно, писали, телебачення, радіо, все це було. Ну і відгуки від людей були, багато відгуків було людей, люди приходили, допомагали нам, навіть прибирали, тут різне було. Ну, оголосили набір студентів, ну і розумієте, ще ж кортить, от, ну коли ж, це ж я так думаю, що в перший день вистроїться черга і всі будуть здавати документи. Перший день ніхто навіть не приходив, приймальна комісія була там, де третій корпус і оцей вихід на площу. Ну, через там, де я переходив, коли зустрів Коровіна. Оці двері, там був у них такий у військових невеличкий спортзал для офіцерів. От, вони були зачинені взагалі. Ну, вони нас туди пустили, забрали тренажери, і там була приймальна комісія. Отже, перший день жодна людина навіть не зайшла. Ну, добре. Перший день розкачується, понеділок, зрозуміло. Другий день – нікого. Третій день – нікого. Четвер – нікого. В четвер, ви бачили мою бороду, коли я ще присягу приймав, ще не було студентів, щасливий час. Вона була без сивини. І от у четвер мені дружина каже, в тебе борода посивіла. Ну, вона не так посивіла, як зараз, але я подивився в дзеркало справді. Тому що, ну, справді, я дуже переживав. Я думав, кого чорта ти оце все робив? Ну, нікому не потрібно, виявляється. Всі думали, ну, я розумію, були тяжкі часи, була інфляція, було, з іншого боку, була ейфорія від розвалу Союзу, все. Ну, у всякому разі, я дуже переживав. Ну, не тільки я, нас там працювало небагато людей, всі переживали. П'ятниця. Я сиджу у себе в кабінеті в тому, який виграв шахи колись, там де декан зараз сидить гуманітарний. І раптом відкриваються двері. Заходить бабуся. Можливо, багато хто з вас знає цю історію, але вона настільки вражаюча для мене і оця містика, яка далі лишається для мене загадкою. Заходить бабуся, старенька, ну, багато людей різних, заходило туди, хто хочеш там заходив, і каже, а це ви тут академію відроджуєте? Кажу, ми. А ви і церкву відродите? Ну, нашу церкву в староакадемічному корпусі. Я кажу, ну, звичайно, відродимо, тоді там був склад. Тієї церкви. Але належала вона не військовому, а Академії наук. Але кажу, ну ви розумієте, що не все зразу. І військові кругом. Військове училище лишилось. Ми 4 роки разом працювали. Тобто вони не набирали курсантів, але відходили поступово. Кажу, колись буде. Вона каже, я би так хотіла, щоб ця церква відродили, щоб хоч ще раз побувати в ній. Бо коли я була маленькою дитиною,
то мене мама водила в ту церкву. Це була церква десь. Ну, кажу, я думаю, що дай Боже вам здоров'я, колись доживете до цього. Між іншим, після мене у вас буде лекція Філарета. Він освячував цю церкву, ну і другу теж церкву, яка тут є на території академії, але Київський патріархат і сам Філарет освячував її. Ну це було пізніше вже, звичайно. Ну, вона каже, ви знаєте, що я знаю, що люди знають про відродження академії і допомагають, хто чим може, але в мене нічого немає. Чоловік помер. Діти загинули на війні, і от я сама живу, а я хочу чимось допомогти. От я вам принесла кошик полуниць. Ви їх з'їжте, і у вас з'являться сили, що далі це робити. Ви знаєте, я, от, починаючи з цього моменту, у мене туман. Я вже як в тумані бачу цю бабусю, вона поставила кошик. І пішла. Ну не пішла, а розчинилася. А я зворушений якийсь час посидів, а потім кинувся за нею. Ну, хоч спитати, як звати. Ну, якось дізнатися. Ну, я побіг до виходу, а це було не просто зайти. Це було військове училище. У нас були перепустки, нам вибили. Туди зайти не там, зброєю стояли матроси. Ну, вхід був тільки приймальну комісію там на третьому корпусі, то далі все було зачинено. Я кинувся до цих хлопців, кажу, слухайте, тут бабуся проходила, не було ніякої бабусі. Ну, як не було, не лізла ж вона через цей мур. Приходила до мене тільки, щоб... Ні, не було. Ну, тут можна списати, вже дівчата почали ходити, там оголошення було, то хлопці, звичайно, матроси, красиві матроси з кинджалами. Ну, звичайно, що вони вже там могли прогавити цю бабусю, але прогавити й туди, і назад. Ну, одне слово, скільки я їм не доводив, щоб була бабуся, тільки що вийшла. Ні, не було. Ну, добре, я прийшов. Покликав там когось, кажу, помийте ці полуниці, давайте їх згоря з'їмо. І от ми сіли, з'їли ці полуниці, і дзвінок мені з приймальної комісії. Прийшов перший абітурієнт. І скільки років пройшло, а оцей епізод залишається далі загадкою, але дуже важливою загадкою. Я його не хочу розгадувати. Є ще одна загадка, яку теж не хочу розгадувати, але було б непогано, якби вона реалізувалася. Одного разу мені дзвонить секретарка, це вже ми вже студенти вчилися, все, лише військові були. І каже, що до вас приїхав якийсь чоловік з Криму, з Сімферополя. Він каже, що він від Колєснікова. Ну, Колєсніков – це такий проходімець був там в Сімферополі, який обіцяв нам великі спонсорські внески, але всього цього не зробив. От, але дуже оперував тим, що він допомагає Києво-Могилянській академії. Я думаю, о, може передав гроші, от, щось таке, ну хай заходить. Він заходить з таким величезним портфелем в руках. З величезним портфелем в руках, потріпаний, пожмаканий той портфель, і ставить його прямо так на стіл, і каже мені, ну от я прийшов. Ну добре, кажу, от, а що? А ви що, не знаєте? А я ж далі все думаю про Колєснікова, що це Колєсніков його послав. Я кажу, ну Колєсніков, да, Колєсніков сказав, прийти к вам, от, ну, головне не він. Я кажу, а хто? Ну, я, ну, в мене бувало всякі чудики. О. Я кажу, що вам що, не сказали оттуда? Я кажу, откуда? Ну, я в контакті. І ви в контакті? Я кажу, ні, я не в контакті. Та ж,
Мне сказали, надо идти сюда. Я открыл несколько новых законов. Ой, хорошо, я не физик. Ну, ничего, почитаете, узнаете, вот и... Ну, а далі що? Я кажу, ну, а чому ви прийшли до мене, от сюди? Так, в останньому контакті мені сказали, що тут, Києво-Могилянській академії, зарождається нова цивілізація земна. От тут буде поворот земної історії, і цивілізаційні процеси тут починаються зараз. Ну, я вже розумію, що це хворий чоловік. От, і в мене, на щастя, тоді був дуже видатний психолог, психіатр Володимир Іванович Полтавець, до якого я направляв таких клієнтів завжди. Він, на жаль, потім помер, і вже тепер клієнтів нема куди направляти, бо інколи зараз приходять. Я йому кажу, да, ви знаєте, да, тут нова цивілізація, це все зрозуміло, хоч в душі, звичайно, лоскоче, думаю, а раптом справді. Тільки думаю, чого ж мені воно не каже, йому каже. Я його кажу, ви знаєте, тут у мене є спеціаліст по цивілізаціях, от, йдіть до нього, він, да, хорошо, хорошо. Потім мені Володимир Іванович каже, ну, Вячеслав Іванович, це екземпляр, каже, був. Ну, я йому розказав все, що це ми будемо враховувати. Хто з вас знає, хто такий Вася Соня? Слухайте, а що, вже підписали наказ про ваше зарахування? Чи розкасовано? Як? Жодна людина не зна, хто ти. О, Тетяна Олександрівна, о, один. Ну, о, ну, ну так, є, трошки є. Трохи, це приблизно мені зараз нагадало, як знаєте, студенти, ну і ви будете теж записують, що говорять викладачі. Ну, дивлюся раз запис в інтернеті, записують там, що говорять, ну і пишуть, що перша пара, ну це ж не такі дисципліновані, побачимо, як ви будете приходити на перші пари через рік. Ні, це неправильно, я сказав, я знаю, ви будете гарно приходити. Словом записую, заходить викладач один в аудиторію, понеділок перша пара. Мало сидить студентів, і самі дівчата сидять, а хлопців нікого навіть немає. Він зайшов, подивився, каже, о, а де ж люди? І з цього робиться висновок, що дівчата – це не люди. Хоча насправді він мав на увазі кількість людей. Так що я до чого веду, що якщо я скажу зараз, що о, є люди в цьому залі, це не значить, що те, що вони хлопці, насправді самі хлопці підняли руки. Я думаю, що я вас втомив цими розмовами, тому я вам розкажу, ну тим більш такий персонаж, як Вася Сонях, його треба знати. Я вам розкажу анекдот про Васю Соняха. Про Васю Соняха існує кілька анекдотів, і вони певною мірою пов'язані з Києво-Могилянською академією. Вася Сонях – це студент, період його студентства в Києво-Могилянській академії. Він студент Києво-Могилянської академії. Ну і це пов'язано, між іншим, я вчора розповів перед лекцією академіку Поповичу, це пов'язано з академіком Поповичем. Він дуже втішився, що такий анекдот є, він, виявляється, його не знав. Вася Сонях зі Львівщини, десь з села недалеко від Львова. Ну, у Львові ви знаєте, хто львів'яни, тут то знають. Як питають пані, ви звідки? Я зі Львова. А з якого села? Ну, це приблизно Вася Сонях такий був, що він то зі Львова, але ну, з села якось близько. Ну, вступив до академії і перші канікули. Перші канікули, ну, Вася їде додому. Ну, але що зразу в село їхати? По Львову треба походити. Ну, Вася купив десь на руках китайські джинси, от, фейкові. Ну, але ж у Львові вони зійдуть за серйозні джинси. Поклав у задню кишеню книжку
І по площі ринок так ходить, ходить надії зустріти когось знайомого. Ну, нікого нема. Коли раптом дядько з їхнього села приїхав торгувати на Галицькому базарі, от, і, ну, спродався, і щось іде, дивиться, бася ходить, каже, що ти тут робиш, що ти тут ходиш? Ну, от, каже, приїхав на вакації, то трохи погожу, та додому буду їхати. Та там, каже, батьки вже чекають, кабана закололи, чекають, це ж Вася з Києво-Могилянської академії приїде, а ти тут ходиш. Ну, я ще трохи похожу і поїду. А що то у тебе в кишені? Книжка. Ти бачиш, що книжка? Що за книжка? То логіка. Логіка? А що таке логіка? Та де тобі там знати? Ти це не зрозумієш, це наука така. Ну, про що ви? Та слухай, Іване, ти цього не зрозумієш, це не для тебе таке знати. Ну, а все-таки, можеш сказати, ну що, у нас академік Попович викладає логіку, навіть він не знає, що воно таке, що це за наука. А де тобі пояснити? Ну, на прикладі, можеш? Ну, добре, давай приклад. От у тебе вдома є акваріум? Та є. І рибки плавають там. Плаваюсь. О, про що це свідчить? Це свідчить про те, що ти не гомосексуаліст. Любиш природу так, як вона є. Дядько каже, правда. Ба, яка наука? Ух ти, оце наука, да, це справді наука, цікава. Ну добре, Вася відбув канікули, поїхав до Києва. Дядько взяв книжку якусь, засунув в кишеню і, будучи в Львові, ходить. Площі ринок. Думаю, може, когось зустріну. Коли зустрічає одне сельце, каже, що ти тут ходиш? Думаю. А що думаєш? Ну, каже, ну, Вася Соня ходив, думав, бо це таке місце гарне, можна думати. А що це за книжка в тебе? Це логіка. Каже. А що воно таке? Та, де ти там зрозумієш? Он в Києво-Могилянській академії Попович сам викладає логіку, і то не розуміє, що це за наука. Ну, а можеш на прикладі, на якому? Так, каже, можу. Ну, давай. От у тебе є акваріум? Немає. О, значить, ти гомосексуаліст. А той каже, правда, а звідки ти знаєш? Тому що логіка. А... Ну, але якщо говорити про серйозніші речі, то треба сказати, що ці роки відродження Києво-Могилянської академії показали, що сама спонука її створення була на часі. Мене часто питають про те, а що, власне кажучи, спонукало братися за цю, ну, безнадійну справу? Я тепер це сам розумію, тому що якби мене сьогоднішнього перекинути назад 91-й рік і сказати, ну, ти маєш досвід, ти вже знаєш, от, роби Києво-Могилянську академію, я б сказав сьогодні ні, я не буду за це брати, бо це неможливо. Ну, і справді це виглядало неможливо. Але спонука була, я вам розповідав про мою працю у Америці, в Канаді. Це було справді дуже важливо, хоча насправді це ще не було спонукою створити Києво-Могилянську академію. Це був просто мій персональний досвід, дуже неординарний і цікавий. А власне, що було? В той час, коли я працював в Канаді, відбувався в Україні так званий страйк на граніті, голодування на граніті. Можливо, ви знаєте, це студенти голодували на Майдані Незалежності, який тоді називався Площа Жовтневої Революції, біля пам'ятника Леніну. От хто знає, скільки в Києві було пам'ятників Леніна на Хрещатику?
Один. Хто думає, що один? Два. Три. Скільки? Ні, вісім не було, було три. Ну, біля цього пам'ятника Леніна було це голодування. Це перше таке, був такий перший протест ще з Радянського Союзу, який по-своєму закінчився успішно. Ну як? Хлопців надурили. Тобто зняли прем'єр-міністра Фокіна, але все інше лишилося. Ну, але в усякому разі це було. І моя старша дочка брала участь у цьому голодуванні, вона вчилась тоді у Львові, і, бо це в основному це зі Львова фактично був десант, потім приєдналися київські студенти. І ми там жили поруч, і вона навіть не заходила додому, хоч ну, нас там не було, бо я з дружиною і меншою дочкою був в цей час в Канаді. Але писала нам листи, дуже цікаві листи про те, як це все там відбувалося. Коли я повернувся, то тоді в Україні почали вводити прямі ефіри на радіо, навіть на телебаченні, що було абсолютно ну, не характерно для радянських засобів масової інформації, бо вам, мабуть, це здасться дивним. Але була цензура, реальна цензура. Тобто, якщо ти виступав на радіо, ти мусив написати текст. І от я знаю, як я протестував, що написаний текст і говорений текст – це різні жанри. І не можна читати те. Через це воно було дуже нецікаво, тому що всі тексти читалися. Щоб поговорити, ну, це було заборонено. Ти міг, ну, але, по-перше, це все записувалось наперед, і якщо ти там щось змінив, то це не пускали в ефір. Тобто жоден цензор не дозволив би, якщо ти навіть одне слово там змінив. А тоді почали ось прямі ефіри. Це перший був прямий ефір із, це під час створення руху. Наша рухівська команда з командою Кравчука, який тоді був за відділом ЦК Компартії України. Це був перший прямий ефір на телебаченні. Так от, був прямий ефір на радіо про політичну ситуацію в Україні і так далі. Мене покликали, і зі мною було ще два хлопці, учасники цього голодування. Молоді хлопці, студенти. Дуже цікаво говорили. Я, на жаль, не пам'ятаю їхніх прізвищ, ну, забулось це все, тоді не фіксував собі. Не знаю, хто вони зараз, де вони, але справді це було дуже цікаво з ними говорити. Ну і коли ми вийшли із студії, то ну так, залишились поговорити. Я їх розпитував, оскільки не був той час у Києві, розпитував про це голодування, як відбувалося, які причини і так далі, і так далі, і так далі. А потім у них запитав, хлопці, ви молодці, ви багато робите, ви дуже активні політично, але ви студенти. І взагалі політика вам не заважає вчитися, тому що взагалі покликання студентів, я і сьогодні вважаю так, що покликання студентів – це вчитися. Тому що потім не буде такого періоду в житті, коли можна повністю віддаватися навчанню. Їхня відповідь була така. Нам спершу треба побудувати незалежну Україну, а тоді ми будемо вчитися. І от тоді мені стало страшно. Ви вже в школі, мабуть, не вчили цієї відомої ленінської цитати, що державою будуть керувати кухаркіні сини, а нам це вдовблювали в голову. Ну, знаєте, хто був нічим, то стане всім. От. І мені стало страшно. І от тоді оце була спонука, що треба кидати свою роботу, треба, тобі сподобалися університети в Америці, в Канаді, берись і роби такий університет тут. Ну і, звичайно, приклад Києво-Могилянської академії, він був на слуху вже, і так з'явилася, власне кажучи, ця ідея. Але
Я вас закликаю всіх. Це я вам сказав до того, що не думайте, що ви колись будете вчитись. У вас попереду 4-6, може більше років, і ви повинні вчитися. І я один із пунктів, якими я найбільше горжуся за свою академію, те, що ви це побачите. Вчитися, добре вчитися, тут престиж. Це на відміну від багатьох навчальних закладів, де ну, вчиться, навіть, ну, в школі вас, мабуть, ви пригадуєте, але там, може, і багатьох з вас називали там зубрилками, чи яким там називають у школі сьогодні, о, що вчаться, добре вчаться. У нас, навпаки, студент, який добре вчиться, справді він авторитетна людина. А той, хто поганенько вчиться, то, як правило, він і не довчається. Ви повинні ще зрозуміти, що процент відсіву в Києво-Могилянській академії досить великий. Бійтесь цього, тому що вимоги є суворі, але вони спрямовані для того, щоб ви могли дістати добру освіту. Крім освіти, ми би хотіли дуже, щоб ви закохуватись ви будете, твій Боже, ще набридно, ще плакати, особливо дівчата почнуть плакати, хлопці переживають, пить горілку. Це все ще буде. З іншим, знаєте, скільки тут весіль студентських відбувається, і в церкві вінчається, і все. Так що це все буде. А от ще один важливий компонент вашого майбутнього становлення. Дай Бог, щоб воно було ну, інакше. Але ну, про це вже згадували і на посвяті, здається, що, власне кажучи, обидва майдани започаткувала Києво-Могилянська академія. Тобто перший майдан, Помаранчева революція, він був, він зібрався, але це було стихійно і це було ну, не структуровано в якусь акцію серйозну. І от коли вже в перший день Києво-Могилянська академія офіційно оголосила про перший в Україні політичний страйк. Це був страйк. На третьому корпусі висіло полотно, Києво-Могилянська академія страйкує. І вимоги були які? Бо часом кажуть, ну ви ж за Ющенка. Ні. Там було чітко написано, не за що, ми проти чого. Ми були проти фальсифікації виборів. І, власне кажучи, тоді неодноразово говорили, що якщо навіть виберуть Януковича, але чесно, ну то це буде наш президент. І тоді, коли ми оголосили страйк, причому він був добровільним, було кілька людей, які відмовилися брати участь у страйку. На них ніхто не робив ніякого тиску. Для них працювала єдина структура, ну крім там структур життєдіяльності, там, ну, щоб тепло було, все це як треба. Єдина структура, яка працювала, це працювала бібліотека. Ну, в скороченому режимі, от, але читальний зал працював і хто хотів. Хоча мені сказали, що, по-моєму, ніхто так і не прийшов в ту бібліотеку. Але для них була відкрита бібліотека, але кілька, 4 чи 6 студентів проголосували проти. Ну, були такі, я думаю, ну, не думаю, знаю, викладачі, які. А всі інші добровільно пішли організовано, величезна колона, яка простягалася, так скажімо, на протяжності, ми йшли по тротуарах від метро Поштова площа аж до Контрактової площі. Це вражаюче було, звичайно, видовище з прапорами академії, з національними прапорами Помаранчевими. І
коли ми влилися у Майдан, там, між іншим, ледь не стався конфлікт. Я тоді вийшов виступати на сцену і навіть спеціально сказав, тому що я побачив, що несли попереду прапор академії. А кольори академії – це, між іншим, кольори давньої Києво-Могилянської академії – білий і синій. І так наш прапор. А це були кольори Януковича. І хтось подумав, знаєте, затяті люди, кинулися виривати прапор у наших хлопців. Ті не давали, я бачив, що метеляється там. То я сказав, що це прапор академії, не прапор біло-синіх. Але багато людей, ті, що розбираються в тому, що це відбувалося, вважаю, що якби тоді ми не вийшли, а за нами через кілька днів спершу спонтанно було організовано, звичайно, університет Шевченка взагалі закрив. Всередину студентів запустили і зачинили двері. І наші студенти ходили агітувати, так вони через вікна махали нашим студентам, а їх не випускали на вулиці, щоб вони не приєднались до Майдану. Але це була велика школа громадянської мужності, громадянського самоусвідомлення. І було, знаєте, аж страшно дивитися на дітей, таких як ви, які безстрашно йшли в невідоме. Тому що чутки різні ходили, і вони ночували там всі ці дні в наметах, снігу. Не всі, але по черзі чергували. І мене звинувачували тоді, в ті часи, певні органи масової інформації, певні люди, що я підняв і повів на невідомість, тому що могло бути погано всяко, дітей. На що я відповідав, що, по-перше, я не піднімав. І справді, це не я піднімав. Це студенти самі. Тобто там відбувся який процес? Що мене, в принципі, і порадувало? З одного боку, студенти зібралися в перший день, активні студенти, і вирішили, що вони підуть до президента, тобто до мене, вимагати оголошення страйку. З іншого боку, зібралася група викладачів з тою самою вимогою. І вони прийшли до мене. І я сказав, добре, якщо так, ми робимо страйк, але ми повинні зібратися і проголосувати за нього, щоб ніхто нам не сказав, що це зібрало 20-30 людей і за 2,5 тисячі оголошують страйк. Це зібрання справді було там, де ви приймали присягу, на тому плацу. І єдине, чому я став попереду цієї колони, я ходив завжди попереду, тому що я розумів, що якщо, не дай Бог, щось станеться, то я буду спереду, я буду бачити, і що можу зробити. Слава Богу, нічого такого не було. І через 10 років знову-таки Києво-Могилянська академія започаткувала цей Майдан Гідності. От вони, вже друга революція. Вже інша генерація могилянців, яка отут вже навіть ближче до форми цього дійства і навіть такого балагану, про який говорив академік Попович. Тому що пригадуйте, що це почалося, власне кажучи, Майдан почався на Майдані із стрибків і танців Києво-Могилянських студентів. І там був лозунг «Хто не скаче, той москаль». Я навіть читав дуже розумний репортаж
одного московського журналіста, порядної людини, який це описував все, але не зі злобою, просто описував такий, ну і він написав, що лозунг, під яким вони там це проводять, хто не скаче, той москаль. Ну я не скакав, бо москаль, що зробиш? Звичайно, продовження було значно складніше. Я щасливий, що ні в першому, ні в другому випадку ніхто з наших студентів не загинув, не зазнав поранень, і їх всі дуже любили. Тобто це було видно, тому що це справді усмішнений цвіт нації. Тому усміхайтеся завжди, особливо коли на душі тяжко, тоді легше стає. І коли спілкуєтеся з іншими людьми, гордіться тим, що ви є могилянці. Ви знаєте, що дальша доля могилянців складніша, ніж вони самі уявляють. Тому що коли ви закінчите університет, до вас будуть підвищені вимоги більше, ніж до представників інших університетів. Я це знаю з відгуків самих могилянців, як це. Те, що пробачається іншим, щось таке, що не вміють, не знають, не роблять, могилянцям не пробачається. Тому набирайтесь мужності для того, щоб тримати удар в цьому плані. Набирайтесь мужності в тому, щоб тримати удар у заздрощах, які будуть, і вже й зараз, я думаю, є. Це складно, але це треба вміти сприймати. І нарешті ще складніше не задирати носа. Ще нема чому. Ну ви вступили, це дуже добре. От, але це ще складніше не сказати собі, ну слухай, я винятковий чи виняткова, я вже відрізняюся від всіх інших студентів. Ні. Ще нічим ви не відрізняєтеся. Вам пощастило. Дуже добре, що пощастило, бо як каже мій двоюрідний брат про мене, дуракам завжди везет. Я завжди на себе це сприймаю і кажу, ну що, ну, дуракам завжди везет. І розумієте, що це тільки крок до шансу, ще навіть не шанс. Для цього треба дуже багато роботи, дуже багато уваги. І водночас такої веселої уваги, іронічного ставлення до себе, що теж дуже важливо. Не в тому сенсі, що в сенсі іронічне, як зневіра, а навпаки, людина, яка вірить у себе, вона завжди до себе ставиться іронічно, тому що ця людина розуміє обмеженість своїх власних спроможностей і сил. Не може одна людина, ну, за винятком геніїв, які теж не в усьому генії, не може вона бути, ну, божественно сильною і всезнаючою, і всевміючою. І тому певна частка скепсису щодо себе, певна частка іронії щодо своїх можливостей, повинно у вас бути. Не бійтесь цього. Бійтеся не віри в себе. Це правда інше, це дещо інше. Але не бійтеся посміятися навіть над самим собою. Це все нормально і це звеселяє душу і інших людей, не лише вашу. Ну, я дивлюся, що в нас залишилось там 4 хвилини. Можу вам розказати дуже серйозні речі, а можу ще розказати один анекдот про Васю Соняха. Анекдот.
А серйозні речі, ну що ви, це ж... Ну добре, анекдот, бо, власне кажучи, серія анекдотів про Васю Соняха з'явилася з цього анекдота. Якщо ви, хтось з вас дивився на сайті нашому записи з конвокації цьогорічного, з випуску студентів, на яких був присутній президент України Порошенко, то я трансформував цей анекдот, я вам розповім його в натуральному вираженні, а я там трансформував його під Порошенка і розповів. Ну, не знаю, чи йому сподобалося, бо так досить критично цей анекдот виглядав. Ну, але, в усякому разі, на його прохання я його виконав публічно. Але, взагалі, всі анекдоти про Васю Соняха, ще про майбутнього студента Києво-Могилянської академії. Ви вже чули про студента, а це майбутній студент. Почалися з цього анекдоту. Отже, приїжджає до Москви з візитом Жорж Марше. Хто з вас знає, хто такий Жорж Марше? Підніміть руку. Йо-ти-палки, жодної людини. Комуністична ідеологія, значить, УПА. А ні, один є, так, оце вже... Це колишній генеральний секретар Компартії Франції. Дуже відома людина свого часу, але, звичайно, проплачена Москвою. І те, що його не знає, це цілком логічне завершення його пам'яті про Жоржа Марше. Ну, але тоді був Радянський Союз, він приїжджає, ходить з трапа літака, до нього підбігають ті, що зустрічають там з ЦК, і кажуть, ну, товариш Жорж, куди ви хочете спершу їхати? Ну, я хочу спершу взагалі побачити Васю Соняха. Хто такий Вася Соняха? Гляді, Москва, Вася Соняха. Ну, але тоді було всесильне око КГБ. КГБ знало все, з'ясовують, так, є в Москві Вася Соняха, українець, працює на заводі робітником, живе в гуртожитку, в кімнаті 4 родини, перегороджена простирадлами, ця кімната на 4 такі клітушки, у нього двоє сопливих дітей, жінка, от, а він працює на заводі. Ну, Жоржу Марше кажуть, добре, їдемо до Васі Соняха, ну знаєте, Москва, затори, там все. Поки його возили по вулицях, щоб довести до Васі Соняха, йому дали, Васі дали окрему трикімнатну квартиру, його з заводу витягли, помили, почистили, костюмчик новий, дітям соплі повитирали і сидять, чекають, вони приїжджають. Жорж Марше піднімається на третій поверх, дзвонить, відкриває двері Вася. О, Жора, о, Вася, обнялися, пішли, щось півгодини поговорили. Ну і Жорж Марше далі продовжував свій візит. Ну добре, поїхав, прийшов. Через якийсь час приїжджає Рональд Рейган. Ну, сходить з літака, йому каже, пане президенте, ну ви що хочете в Москві, де, куди спочатку? Ну, до Васі Соняха треба. Ну вже знає, хто такий Вася Сонях, везуть його на квартиру. Він дзвонить, відходить Вася, о, Вася, о, Рональд, привіт, зайшли, поговорили півгодини. Рейган полетів, ну, відбувся візит, полетів до Америки. Але КГБ бере Васю за шкірку і на допит. Ну, добре, то був комуніст, це зрозуміло. А цю сволоч ти звідки знаєш американську? Зараз, так я всіх знаю. Ну, як всіх знаю? Ну, просто всіх знаю. Та, ну такого не може бути. Та всіх, я кажу, навіть папу римського знаю. Ну звідки ти ж знаєш? Ну знаю. Ну, вирішили перевірити, бреше чи правду каже цей Вася Соняха. Посилають його у Ватикан разом з генералом КДБ, щоб той його супроводжував і подивив, чи справді він знає папу римського. Ну, заходять вони в приймальню до папи, сидить секретарка. Ну, така, як більшість дівчат тут. Довгонога, красива, в міні-спідничці, от. Так, ноги виставила, сидить. Ну, заходять, і Вася каже, ну, нам треба до папи. Ну, каже, ну, ні, до папи вже аудієнції на рік наперед розписані. Генерал каже,
то є генерал КДБ, ми приїхали, от, треба папу побачити, тут дещо перевірка, ну це ваші проблеми, але не можу. Тут раптом двері прочиняються, і папа голову висовує в двері, каже, о, Вася, іди сюди. І забрав Васю, а генерала не забрав, він туди, охоронника не можна. Ну і генерал стоїть ні в цих, ні в тих, от секретарка, строячи йому очки, все-таки. Каже, ну, якщо хочете побачити папу, він зараз буде говорити там з балкону. Виходьте на площу, побачите папу, послухайте його. Ну, генерал вийшов, стоїть. Виходить, відкриваються двері балкона, виходить папа і Вася в обнімку, тако вдвох виходять. Ну, і поруч із генералом стоїть дідусь. З сивою бородою, старіший за мене, бо трясеться борода вже, і він на костур сперся, так стоїть, дивиться. І він щось сказав генералу, бо все це ж записують, Інтерпол, ну, генерал КДБ в Ватикані, все це фіксується. Він щось сказав генералу, генерал впав і вмер. Ну, після цього дідка викликають на Інтерпол, каже, що ти йому сказав, кому? Генерал КДБ, та ніякого генерала КДБ я не знаю. Ну от поруч з тобою там мучить, та я нічого не говорив. Ну от добре, дивись відео. Ось бачиш, ти стоїш, ти, ось це генерал КДБ. Ти йому щось сказав, він бачив, впав і вмер. А, ну так, та то я в нього спитав, а хто то такий вийшов разом з Васею Сонях? Через це він і став студентом Києво-Могилянської академії. Я вас ще раз вітаю з вашою легкою такою прогулянкою. Ви не думаєте, що всі лекції будуть такі. Я навіть сумніваюся, що вам хтось насмілиться анекдоти розказувати. Це я, пенсіонер, можу розказувати. От, а інші професори будуть боятися, що ви поскаржитеся, що замість того, щоб вас вчити, вам анекдоти розказувати. Я вам бажаю успіхів. Ми ще один раз зустрінемося, і то буде вже в кінці курсу. І ви матимете нагоду поставити мені будь-які питання по вашому навчанню. Ну, тобто, готуйтеся, щоб ми часом.